І вже у нас розпочинається 180 секунд, і у нас зараз в студії не одна дівчина, як ви вже звикли. А дві! Зустрічайте, асистент Рита. Це Рита, Ріточка. Чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза? Сльоза. Мені здається, що після сліз буде ще більше, тому що саме тобі випала доля, і я зараз буду на тобі робити своє завдання. А завдання полягає в наступному. Зараз мені потрібно на цій прекрасній світлій голові заплести аж дві, вибачте, дві коси. От. Ну що, мені здається... Хвилюєшся, дівчинко. Вона навіть говорити вже не може, тільки киває, киває. Так, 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 хвилююсь. Проте, Ріточка, сподіваюся, що все буде добре. Адже Алек знає, що ми його потім поб'ємо, якщо буде щось не так. А мені от цього аж легше стало. От те, що мене поб'ють, воно так мотивує. Тож, давайте, 3, 2, 1, і час пішов. Льошик, як я розумію, ти зараз будеш робити дві коски, так? А це вухо? О, ти що їх не зняла, я ж попереджав. Зніми вуха. По-перше, Льош, дві коски зробити це дуже легко. Серйозно? Тож головне, щоб вони ще були гарними. А, ще гарними? Не забувай, що повинен бути прапорчик. Прапор, так він є, ось, дивись. Де? Ось череп рити. Він дуже рівний, так? Да. А для чого тобі ось ця... А все одно камера не бере задній прапор, так бере, що нам бере, не надо. Все пок... Бара-бара-бара, бере-бере-бере. Це бере. Боже, руки трусяться, слухай. Та не бійся ти. А ви знаєте, я пам'ятаю, я все життя, десь до 7 класу, в 7 класі я підстриглася, в мене була коротка зачіска, до цього я завжди ходила ось... Потримай. З двома косками. Справа в тому, що з дитинства в мене були довгі волосся, але вони були ще такі, знаєте, тонкі. І мама кожного ранку робила мені ці коски, і мені було дуже-дуже боляче, адже були, ну, я ж кажу, тонкі волосся, вони завжди плуталися. І кожен ранок розпочинався з того, що годину сиділа, і мама плела мені ці коски. І ти зато приходила така красива. З косками. З коскою. Слухайте, ну молодець. Перший розпочав, я думаю, боже мой, що він робить? Невже він потримай, все забув? Потримай, так. Тут трішки, я знаю секрет, тут трішки підмочити, так, раз. Так, а до речі, знаєш, я тобі скажу, як, знаєш, як в дитинстві робили? Щоб накрутити на коску, знаєш, ще змачували. Наприклад, можна було пивом змачувати волосся, або чаєм із, пивом? Так, із великою кількістю цукру. Ну, коли ще не було лаку і так далі, а треба було на утреннік із кучерями приходити. Тож, щось вигадували. Слухайте, коску так класно робив, а різинку навіть взяти не може. Тому що я звик інші різинки брати. О, Боже мой! Для роту. Свіже дихання – це запорука взагалі успіху. Слухай, як це робиться? Свіже дихання поперед це, тому я вживаю тільки ці жувальні гумки. Слухайте. У нас залишається 50 секунд, це означає, у нас залишається 50% роботи. 130 секунд, Алекс робив тільки одну коску, а на іншу залишається всього на всього 40. Так, трішки теж почесати, так, це не треба. Так, це треба. Ріточка, це ну скажи, ну не боляче? Ріта не може нічого сказати. Ну, слава Богу. Слава скажи Богу. Мені, будь ласка, ось глядачі не бачать, а я-то бачу, що ось це? Все треба? Не підказуй. Не підказуй, ясно? Давай. В тебе 20 секунд є. О, Боже мій, друга буде така трішки, знаєте, вже підрозплетена. Ну як це так? Ні, ну Льош, ну це не годиться. Дівчинка поверталася зранку після... Ой, Ріта. Боже мій, ні! 5, 4, 3, 2, 1. Будь ласка, приймайте мою роботу. А може повернутися, я не знаю, як краще продемонструвати всю красу. Ріда, але мені здається, що я можу прямо зараз відкривати взагалі салон краси. Ні, я хочу сказати, що якщо ти хочеш сфотографуватися або піти на побачення, то ти повинна стояти тільки цією стороною. Ти повинна йти правою стороною. Так. Ось це вже ні. Ні, це нікому не можна показувати, ні мамі, ні подругам. А наш режисер каже, що класно. Ну, бо наш режисер з такими самими косками приходить на роботу. Так, скажи ти. В принципі, як можна тобі зробити, що Алекс все ж таки зробив. Кивний. О, це і... найголовніше, аби дівчина була задоволена. Слухайте, я 180 секунд зробив. Ні, ви знаєте, зробив в часи трешу, в які в нас зараз, і можна і так вийти на вулицю. Можна тож... і так, можна і справа, дякую, можна і дякую, Рідочка, що прийшла до нас. Дякую, приходь ще. Ми придумаємо якийсь інший конкурс, наприклад, поголити голову за 180 секунд. Тож, до зустрічі, скоро побачимось. Алекс молодець.